І я запрошую до слова Павла Єхимовича Гриценка, директора Інституту української мови на Національній академії наук України, доктора філософських наук, професора. Будь ласка, Павло Єхимович. Високодостойний пане голово, я доктор філологічних наук, але не в тім річ. Я хочу одразу і вибачитися перед високим судом, який розглядає тонкі питання, тонкі матерії юриспруденції, що я як філолог, не фахівець у юриспруденції, буду забирати ваш час. Одначе, те, що я почув сьогодні, ще раз мене переконало в тому, що в чому я був переконаний і переконаний весь Інститут української мови Національної академії наук України, який здійснює упродовж десятиліть моніторинг стану мови у різних регіонах України. Ми володіємо інформацією про конкретні чи то порушення, чи то добрі справи, чи піднесення вгору однієї мови у певному мікросередовищі, чи спад функційний. Тобто ця інформація у нас існує у такому вимірі. Існує інформація ще в іншому вимірі. І це до того, і я тут уже одразу пропоную високому суду наші послуги професійні, тому що жоден із юристів, маючи найвищі юридичні відзнаки і дипломи доктора, професора, не працює так тонко із мовною матерією, як працюємо ми, де ми можемо одразу бачити взаємодію мов, тиск однієї мови на іншу, де ми бачимо тактики вибору, якою мовою хочуть спілкуватися і можуть спілкуватися, якою не можуть спілкуватися. Це нам допомагає багато в чому розібратися у питаннях ширших. Не випадково. В нашому інституті існує така одна невеличка праця, як «Атлас української мови». Це праця, у якій зібрано інформацію з 2459 населених пунктів. Це скільки експедицій, 2500 експедицій було у населені пункти по всій території України і за межами України, там, де живуть українці. І ми можемо оцінювати стан функціонування української мови як від Сяну до Дону, від Полісся до Криму. Тобто це все покладено на карти. І цих карт у нас на всього 1200. Отакою інформацією ми володіємо. І виходячи з цієї інформації, ми робимо певні оцінки. І ми робимо окремі спостереження, навіть такі, які ніби з першого погляду неважливі, а тим більше для високого суду. Але ми тут говорили про те, що з'явилося поняття за кілька років, чи за кілька, а у нашій ситуації 2014 року, за два місяці, за місяць, отакі висловлені політиків, що будуть захищати російськомовне населення, таке інше. Шановні колеги, ми можемо вам сказати до дня точно, коли в політичному лексиконі ще Радянського Союзу з'явилося поняття і назва «рускоязичне населення». І першим це сказав міністр закордонних справ тодішній Андрій Козирєв.
воно виросло звідти, із надр КПРС і КГБ, які вже бачили, що Радянський Союз розвалюється. Значить, треба шукати ті зачепки, які будуть давати право тримати вкупі. І оце було вже апробовано ще до України. Тобто, треба знати, що це все є незмінна лінія поведінки нашого північного сусіда Росії. Вона, знову ж таки, не виникла у 89-му році. Це лінія поведінки неприйняття окремих народів, невизнання окремих народів, а стосовно українського народу, це сталося 1847 року, коли з'явилася формула «не було, нет і быть не може». А тепер ви, як юристи, завжди хочете мати докази. Візьміть тексти виступів Путіна останніх півтора року, і ця фраза «не було бить і бить не може», вона майже дослівно і інтонаційно повторюється. Що це говорить? Це говорить про те, що там це всередині живе. Якщо ми це знаємо, то ми маємо розуміти і інше, що ніколи питання мовне в Україні не буде розв'язуватися легко. Ніколи воно в Україні не буде проходити без більшого чи меншого збурення. Це би треба знати нашим політикам, які мали би готувати суспільство до тих чи інших законів. Отже, міф про те, коли з'явилося російськомовне населення і поняття, ми вже деміфологізували. Другий міф. Чи наступний міф? Взагалі, що оця кількісна характеристика, а ми тут покликаємося то на той свідчення того соціологічного об'єднання, то іншого, то на Інститут соціології. Шановні колеги, треба знати, що російськість як така, приналежність культурно, мовно, ментально і зорієнтованість на російське середовище, на Росію, в Україні має принаймні два різновиди. Перший різновид – це справді те російське за спрямуванням населення, яке має свою генезу, родову. Люди приїхали, 3-4 покоління, і вони жили у російськості, вони леліяли цю російськість. Таких ми заледве серед усіх так званих російськомовних наберемо 5-7%. А останні це ті, кому дорога радянська влада не дала можливості отримати освіту російською, українською мовою. Адже не забувайте, військова справа, багато технічних спеціальностей, навіть медичні, навіть юридичні, це все була освіта російською мовою. Значить, влада спонукала людей до манкуртизму, до того, щоб вони відмовлялися фактично від своєї мови, бо людина хоче, ну вона мріє, вона в космос хоче летіти. Ну а як же, а то МВТУ Баумана треба закінчити і так далі, і так далі. Тобто ви мене прекрасно розумієте, що це та частина, яка в першому поколінні